Хмельничанка Єлизавета Усова цього року закінчує школу і хоче вступати на міжнародні відносини. Каже, до початку повномасштабної війни планувала здавати тести з 4 предметів. Я більше всього звертала увагу на математику та українську мову з літератури, тому що історія і англійська в мене все чудово. Пробний мультипредметний тест, каже Єлизавета, вже переглядала. На її думку, завдання з української мови, математики та історії в мультипредметному тесті не простіші, ніж в традиційному ЗНО. Якщо розглядати, що це як один тест, він полегшує, але треба подивитися на те, що він складається з 3 частин, і за 2 години ти закінчуєш один предмет, і ти маєш одразу переключитися на другий. В тебе перерви немає. Як на мене, це трошки буде важко. За словами директорки обласного департаменту освіти і науки Дарії Басюк, цього року для вступу у виш абітурієнту потрібні будуть результати мультипредметного тесту, свідоцтво про закінчення школи та мотиваційний лист. В Хмельницькій області абітурієнти зможуть обрати 12 місцевих вишів та 4 вузи-переселенці. Серед них – Херсонський національний університет, який переїхав на Хмельниччину. Виш пропонує абітурієнтам 60 освітніх програм. Для очного навчання Хмельницький національний університет, де зараз розмістились херсонці, надасть навчальні лабораторії. Абітурієнтів з Херсонщини, які до війни планували вступати до вишу, зараз консультують онлайн, розповідає виконувачка обов'язків ректора Олена Чепелюк. Ми надамо можливість вступати дистанційно, подавати документи дистанційно. За її словами, форму навчання викладачі зможуть комбінувати, синхронно проводити заняття в аудиторії та в мережі. Хмельницький національний університет пропонує абітурієнтам 70 освітніх програм, розповідає його проректор Віктор Лопатовський. За його словами, виш для очного навчання обладнаний 2 укриттями. Звичайно, одночасно в них не зможе розміститися увесь контингент як здобувачів, так і працівників, які є в університеті. Але при потребі вийти на очне навчання, я думаю, що ми зможемо скоригувати це при необхідності різними змінами. За рекомендаціями Міністерства освіти і науки України, на 2022 навчальний рік університети, які виходять на очне навчання, повинні бути безпечними для занять, зважаючи на війну, розповідає директорка обласного департаменту освіти і науки Дарія Басюк. Це мають бути обладнані укриття, це мають бути шляхи евакуації, відповідати всім вимогам, це має бути постійна перевірка на наявність вибухонебезпечних предметів і так далі, системи оповіщення. Тобто це задача не тільки для закладів освіти, але і для територіальних громад місцевої влади. За її словами, на проходження мультипредметного тесту для вступу цього року зареєструвалось 12 830 випускників. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.